Первый этап проекта по обмену учителями закончился. 26 педагогов Львовской, Тернопольской областей и 50 учителей Луганщины разъехались по домам. За месяц работы в другом регионе они успели получить новый опыт и подружиться с местными коллегами. Встречала луганских педагогов и провожала делегацию галицких и наша съемочная группа. Встречают преподаватели Луганской области, которые месяц трудились в школах Галичины и Прикарпатья. Все учителя получили ценный опыт и желают, чтобы как можно больше их коллег приняли участие в таких обменах. Щоб більше областей приєднувалося до цього проєкту, таке побажання. Тому що набути незабутнього досвіду, приємні дуже друзі, приємне спілкування, приємні гостини, такі зустрічі були. Ми побували в різних цікавих місцях. І я думаю, цьому проєкту так. Их коллеги из западного региона Украины на этом же автобусе поедут домой. Благодаря проекту по обмену многие из них побывали на Донбассе впервые. Делятся, что с первых дней почувствовали себя как дома. Незважаючи на те, що нас від дому тисячі кілометрів відділяють, я зараз відчуваю себе українкою, я відчуваю себе на своїй землі. Це вже наша Троїцька земля. Ми настільки зріднилися з нею. Організували такий невеличкий проект в своїй школі. Дітки написали листи для учнів наших Західної України. Я пообіцяла їм, що вони обов'язково їм відпишуть свої відповіді. Руководители области поблагодарили учителей за работу. Чиновники уверены, проект по педагогическому обмену удался, и его следует продолжать. Це підсумок першого етапу, і ми вже вбачаємо, що у нас буде не один такий етап, тому що ця ідея дуже сподобалася Міністерству освіти і науки України. Розголос про цей проект вже повністю розійшовся по всій Україні. Сейчас луганские чиновники ведут переговоры по обмену учителями с Ровненской и Одесской областями. Екатерина Тырина, Николай Резниченко, Події.